Шановні гості, будь ласка, візьміть келихи вина і зможете з келихом вина так само насолоджуватись нашою презентацією. А як бачите, нас погода не тішить, це з одної сторони, але з другої сторони ви бачите нашу типове литовське літо. Susirinkome atidaryti parodą teatro scenos personažai Ukraina-Lietuva. Сьогодні знаходимося на виставці, а на виставці знаходиться, яка є відкрита, тобто вона називається за ім'ям Україна, так само Україна театральна діяльність, сценографія України. І відкриваючи цю виставку, нам треба було собі самим знаходити акценти і дивитися, що нам є важливо. І тема самоідентифікації, тема ідентичності, насправді вона дуже є важливою. І на нашу думку, це одна із найважливіших тем, і на яку нам треба акцентувати і дивитися. Тобто питання, хто я є такий, для чого я є і хто я є такий. Тобто, поки ти не відповіш собі на це питання, тобі дуже важко було би себе уявити в майбутньому. Тому це дуже важливо, і ми вважаємо, що це важливо в розрізі так само двох національностей. Сьогодні мали так само дві лекції. Одна із них була пані Тетяни лекції. Пані Тетяна розповіла про історію українського театру. І для нас це так само було і несподіванкою, і дуже багато те, що ми відкрили. Ми відкрили український театр авангарду, наскільки він є самодостатнім, самобутнім і наскільки він є різнобарвним. O dabar norėčiau pakviesti mūsų muziejaus direktorę Nidatą Jarockienę tarti sveikinimo žodį. Пані Ніда Яроцькіня, директор музею. А перед тим, тобто виставка, куратори, які запросили, я думаю, що хто не бачив, ще може побачити. Дуже надзвичайно приємно, що українська сторона і українські куратори змогли відвідати. Ми знаємо, надзвичайно пов'язано з війною, як це важко, особливо чоловікам отримати дозвіл для того, щоб вони могли приїхати. І нам дуже приємно, що все-таки вдалося це зробити, і вони разом з нами. Taigi, gerbiami svečiai, mėly kolegos, teatro mylėtojai, labai džiaugiuosi, kad taip gausiai šiandien susirinkate Lietuvos teatro muzikos ir kino muziejuje. Доброго дня, шановні пані, панове, колеги, друзі. Мені надзвичайно приємно так само вас привітати, і так само, як і заступник директора пані Сауля сказала вже, і вона розповіла, про що ця виставка і яка її тематика. І надзвичайно мені було зворушливо і приємно дивитися і спостерігати. І я бачила так само, як народжується ця виставка, як вона рухається і просувається. І надзвичайно приємно і важливо відзначити наступне. Taigi teatras iš tikrųjų yra ne tik tai scena, žodžiai, šviesos, tai gyva, pulsuojanti dvasinė erdvė, kurioje per personažus atgyja mūsų istorijos, mūsų likimai, mūsų kultūros gelmės. А театр – це насправді не лише звук і світло, але насправді це є жива істота, це живий простір, в якому відтворюється, відновлюється наша історія, наші глибинні витоки. Šiandien, kai Ukraina kovoja už savo laisvę ir tapatybę, ši paroda iš tikrųjų tampa ne tik meniniu renginiu, bet ir solidarumo ženklu. І сьогодні, коли Україна бореться за свою свободу, за свою ідентичність, ця виставка, вона є не лише про мистецтво, вона так само і є ознакою нашої солідарності. Nes būtent per meną mes kalbame viena kitai artimomis kalbomis, tai yra pagarba, empatija, kūryba. І, власне, через мистецтво ми говоримо нашими основними мовами. Це ми говоримо про нашу повагу, про емпатію, ми говоримо про творчість. Tegu ši paroda tampa tiltu tarp dviejų teatrinių pasaulių ir priminimu, kad kūryba išties neturi sienų. Ji vienyje, įkvepia ir net gydo. І нехай ця виставка буде начебто цей міст між двома тими театральними світами. І щоб довести ще раз, що насправді нема ніяких кордонів, і нічого нема такого, що може щось не обмежити. Вони зникають і все оживає. Na, o pabaigai iš tikrųjų noriu padėkoti visai parodos kūrybiniai komandai. Tai parodos kuratoriams Raimondai Bitinaitei Ševinskienei, kuri ten labai Я хочу подякувати кураторам, пані Раймонді.
ілюстрована, вона стоїть там десь kuri tikrai yra mūsų позаду. visą yra mūsų didžioji pagalbininkė. Taip pat Bogdanui Poliščiukui, Пану kuris Богдану Поліщуку хочу подякувати. yra didžiausias šitos idėjos, nežinau kaip pasakyti, gimdytojas, tėvas tikriausiai, Який є kuris справжній народжувальником цієї ідеї, батько. taip pat parodos architektui Mariui Nekrošiui, kurio darbas stebėjau štai ten už to medžio yra langas, mano kabinetas stebėjau visas dienas ir stebėjau ir džiaugiausi. Так само архітектору цієї виставки Марісу Некрошісу. Taip pat, aišku, parodos koordinatoriui Auksei, kad pačiai Vaitkuvienė, kurie tiesiog įtikino mus, kad tikrai, kad paroda tikrai turėtų būti, kad tam visam įtemptam gyvenime, kuriame mes esame visi įsisukę, kad mes turim sustoti ir galų gale padaryti tai, ką mes buvom suplanavę, apie ką svajojom 2022 metais iki vasario 24 І dienos. так само Аусі, яка так само є координатором, і яка нас переконала, що нам дійсно це треба зробити, і в переконанні те, що ми зробили те, що ми і мали зробити у 2022 році ще до початку війни. Taip pat prodiuseriui iš Ukrainos pusės Olegui Oniščiakui, kurio Олег dar Оніщак, nepažinau. продюсер з України, якого, на жаль, я ще поки що з ним не знайомий. Taip pat vadovui iš Ukrainos pusės Viktorijai Kornijenko Пані Вікторія Корнієнко, так само керівником української сторони. ir kolegijai muziejininkiai Tatjanai, su kuria susipažinome, kurios paskaita šiandien tikrai buvo stulbinančiai įdomi. Це колега Тетяна, вона з музею, з якою ми сьогодні познайомилися, і її надзвичайно була лекція надзвичайно цікавою. Na ir visiems iš tikrųjų, paplokime tai. Ir šiaip dėkoju visiems projekto dalyviams, visiems, kurių nepaminėjau ir kurių tikrai ten sąrašas yra labai didžiulis, kiekvienam prisidėjusiam, kiekvienam dirbusiam ir kiekvienam tenai Ukrainoje pasilikusiam ir negalėjusiam atvažiuoti. Ir visiems menininkams, kurie kuria labai sudėtingom sąlygom, tikrai labai dėkoju ir tikiuosi, kad šita paroda tikrai nepasibaigs rugsėjo mėnesį, kad jinai tikrai keliaus po Lietuvą. І я хочу подякувати і іншим, хто долучився до цієї відкриття цієї виставки, як з литовської сторони, так і з української сторони, яких ми згадали, це безліч багато людей, які допомагали, які ще лишилися в Україні. І я сподіваюся, що ми на цьому тільки не завершимо тут показом цієї виставки, але вона і буде подорожувати і по Литві. Пані та панове, шановні друзі, в першу чергу я хочу всім подякувати, хто прийшов. Я сьогодні зачитаю звернення посла України в Литовській Республіці, яка, на жаль, зараз перебуває в регіональній поїздці і не змогла взяти участь, тому вона написала звернення. Ponai ir ponios, ačiū labai, man labai didelė garbė būti čia ir atstovauti. Deja, pati Jos ekscelencija Ukrainos ambasadorė Lietuvos Respublikoje negalėjo būti, nes dabar šiuo metu yra regionuose savo darbiniai regionų kelioniai, bet ji perdavė savo žodžius, ir kurios aš jums dabar ir paskaitysiu. Це мистецький захід не просто спільний українсько-литовський культурний проєкт. Це, як вже казали, про ідентичність, про те, ким ми є, як народи, як митці, як частина європейської культурної традиції. Ir mūsų šitas kūrybinis susivienijimas, kur mes susirinkome renginys, jis ne vien tik tai apie meną ir apie kūrybą, bet kaip jūs ir sakėte, tai yra tas identiteto vienetas apie mus, kas mes esame tokie, ko mes esame bendri ir ko mes esame skirtingi. Для мене цей вечір є також можливістю щиро подякувати Литві та литовському народу. O taip pat šitas vakaras man yra dar viena galimybė iš visos širdies padėkoti Lietuvai ir visai Lietuvos tautai. У час важких випробувань для України Литва демонструє щиру солідарність, глибоке розуміння і справжню дружбу. Ir kai yra tokie didžiuliai išbandymai Ukrainai, Lietuva demonstruoja nuoširdų palaikymą ir solidarumą ir draugystę. Дуже дякую за привітальство від пана посла. Так само хочу Богдана Поліщука запросити, але зараз так само як ідейного натхненника, не як куратора, бо як куратор він себе ще покаже, коли ми будемо проводити екскурсію, а зараз хочу його запросити як ідейника цієї виставки.
Всім добрий день. Я дуже радий, що всі ви тут і що ми тут, і так багато людей. Це дуже приємно. і хвилююче. Laba diena visiems, man labai malonu jūs matyti ir matyti, kad čia tiek daug susirinko žmonių ir kad mes esame čia ir jūs atvykote čia. Всі, хто виступав переді мною, сказали дуже важливі і правильні слова. Я до всіх приєднуюсь в цих думках. Ir tie visi, kurie turėjo pranešimus ir pasisakė prieš manęs, iš tiesų aš tai noriu tik tai prisijungti ir aš taip pilnai sutinku su šitom nuomonėm, kurios buvo išsakytos. Я хочу сказати, що я сьогодні писав зранку в Фейсбуці, тому що сьогодні в Україні була тяжка ніч, і були обстріли Росії, і були знову якісь руйнування, вбиті люди. Навіть ми говоримо про культуру, але навіть уламки шахеда, чи сам шахед потрапив в квартиру голови спілки художників України. І це демонстрація того, що ракети не оминають. Ir šiandieną aš tai rašiau Facebook'e, nes Ukrainoje buvo eilinė nerami naktis, buvo labai daug apšaudimų ir apšaunant miršta žmonės, naikinamas turtas, nekilnojamas turtas. Bet tai ne vien tik apie tai, kad skrenda šachedai, bet ir net nuolaužos. Nuolaužos lygiai taip pat krenta ant pastatų. Ir pavyzdžiui, vakar viena iš tokių nuolaužų nuo šachedo papuolė į Україnos tapytojų pirmininko namus. І, звичайно, після таких новин ти думаєш, як щось писати про художню виставку, про якісь відкриття, але потім приходиш до думки, яку вже озвучувала і пані Ауксе, і пані Нідете, про те, що зрештою ми боремося за культуру, за своє існування. Ir tu galvoji, kaip dabar tokiam aplinkybėm rašyti kažką tai apie meną, apie kultūrą, jeigu aplinkui taip vyksta, bet tai po to, tai kaip ir kalbėjo kiti pašnekovai, ir Auksė ir Audeta, kad vėlgi mesgi kovojame, kaip mūsų identitetas, mesgi kovojame už kultūrą, o kultūroje tai ir būtent tai yra mūsų esmė ir mūsų egzistavimas. І ця війна не почалася в 22-му році, не почалася в 14-му. Війна України з Росією або різні періоди важкі окупації, конфлікти, вони тягнуться століттями. Ir šitas karas Rusijos prieš Ukrainą neprasidėjo 2022 metais ar tai 2014 metais. Šitas karas arba Rusijos tas konfliktas, kuri konfliktuoja su Ukraina, jis jau šimtmečius turi ir tęsiasi. Міф про дружбу народів – це насправді міф. Ми можемо навіть згадати далеку історію, коли князь Острозький воював з Московським царством. Ir mitas apie tautų draugystę su jais, ir tai yra tiesiog mitas, nedaugiau, mes jeigu kalbame apie Etmaną Ostrogiškį, kuris kartu ir kuris kovojo su jais. І от коли я перебуваю зараз тут, я думаю, що наша географічна близькість з Росією, мабуть, дає нам в серці сили, щоб будувати якусь стіну і бути міцними. Але наша не географічна, але, можливо, культурна близькість з Литвою дає нам сили, щоб робити наші серця відкритими. Ir matote, aš vis galvoju, tai iš tos geografinės pusės mūsų ta bendra siena su Rusija, tai lemia, kad tai mes galim ir sugebam pastatyti ir ištverti statant tą sieną su jais. O mūsų negeografinis artumas su Lietuva mus skatina, kad mes galėtumėm kurti ir iš tiesų meniškai žiūrėti ir meniškai peržvelgti ir kurti ateitį. Дякую ще раз всім, не хочу далі багато займати часу, щиро дякую. Ačiū visiems, labai nenoriu užimti labai daug laiko, dar kartą ačiū labai, kad jūs atvykote.
norėtųsi, kad žiūrovas ateitų ir pats pasijustų kaip scenoje kartu su personažais, nes taip įsivaizduojame, kad jūs ateinate, apžiūrinėjate, ateinate aplink kostiumą ir aišku, apie žiūrėdami su juo bendraujate. Бо ми так насправді і задумували, що ви приходите як глядач на сцену, але ви можете навколо обійти експонат навколо, його оглянути зі всіх сторін, до нього доторкнутися і таким чином його пізнати. Kita turbūt truputėlį tokia gilesnė galbūt mintis, tą, kai išoriškai jūs ateinate ir pajuntate, tai taip, bet giliau tai mums labai norėjosi, kad tokį pasiūlyti tokią idėją, kaip pamatyti, iš tikrųjų pajusti, kaip skirtingomis sąlygomis dirba menininkai, iš tikrųjų skirtingų šalių taikoje ir karo laikotarpyje, ir kaip teatro kostiumai tiesiog įteisina, sukuria naują personažą. Ну, а якщо така глибша ще ідея, ми хотіли, щоб ви так само прийшли і відчули, і знов-таки відчули, як створюється костюм, як він створюється, якщо відбуваються якісь військові дії, як це переосмислюється і як воно втілюється в самий персонаж. Ir man norėtųsi, kad suprastumėt, pajustumėt, koks tai yra didelė pagalba aktoriui kurti персонажа. І я хотіла би так само, щоб ви побачили і зрозуміли, наскільки це велика допомога для самого актора, який так само створює персонаж. Ir man visada gaila, kada aktoriai gauna apdovanojimus, kažkam dėkoja savo kolegoms, aktoriams, režisieriams, o visada pagalvoju, ar būtų galima sukurti būtent tokį puikų vaidmenį, jei neturėtume būtent tokio kostiumo. І мені завжди трошки шкода, коли актор, коли після прем'єри дякую завжди режисерові, дякую своїм колегам, так само акторам за те, що його підтримали, тобто він ділиться тим успіхом, але чи був би його такий успіх, якщо б він не мав цього костюму, який так добре передав те, що він хотів показати? Ir va, jinai turi tas rankas, čia va rankos išlenda. Bet rankų nekiškim. Nekiškim. Oi, turi rankas.